Чат почав працювати 10 січня, а 12-го організатори подали звернення до міської влади з проханням залучити керівників департаментів та управлінь до комунікації із запоріжцями, користувачами телеграм-каналу. Крім того, налагодили зв'язок із Національною поліцією. Спочатку кількість повідомлень та коментарів у чаті щодня зростала стрімкими темпами, і це дуже ускладнювало модерацію, розповідає Дмитро Карташов. Зараз динаміка вирівнялася. Останнє время були брошені великі. Останнім часом були кинуті великі сили, щоб дискредитувати цей чат. Ми навіть були змушені на певний час припинити його роботу через неможливість своєчасної модерації. Але ми докладаємо великих зусиль, щоб цей ресурс ніс винятково конструктив. Значний резонанс викликали в чаті «Запоріжжя – безпечне місто» повідомлення групи мешканців будинку по вулиці Лахтинська, 13, котрі виклали фото і відео стану затопленого каналізаційними стоками підвалу під трьома під'їздами. Запоріжець Олексій мешкає з сім'єю в цьому будинку з 2011 року. З жовтня місцеві жителі постійно звертаються до керуючої компанії та на гарячу лінію міської влади 1580, каже Олексій. Після резонансу з так званим скандальним чатом «Запоріжжя – безпечне місто», котрий створив Дмитро Карташов, наша керуюча компанія «Місто для людей» раптом виявила інтерес до нашого під'їзду. Вони оперативно зі мною зідзвонилися, а саме інженер компанії. Почали приїздити сюди. Ось наш підвал, яким не займається компанія «Місто для людей». Замок повісили ми, як мешканці будинку, свій. Тож чат «Запоріжжя – безпечне місто» став для Олексія та створеної ним у чаті групи платформою, де можна привернути увагу влади та суспільства до проблем, пов'язаних із цим підвалом, і пришвидшити реакцію керуючої компанії, пояснює чоловік. Я періодично скидав фото, наприклад, як тут повмирали щурі. І ви бачите трупи голубів. Птахи залітають через грати сюди, погрітися і гинуть від цього повітря, отруєного каналізаційними витоками. Знаходитися тут довго не можна. Підвал затоплюється тому, що працівники компанії під час ремонту каналізаційної системи поставили на виході з будинку не трубу, а еластичний шланг, переконаний Олексій. Через його згини всередині відкладаються відходи, тож протік давно набагато вужчий, ніж треба. Такий стан підвалу призводить до руйнації труб по всій вертикалі стояка у другому під'їзді, каже Олексій і демонструє наслідки. Гниє стіна, треба приймати якесь рішення і міняти вже весь стояк повністю. Ситуацію прокоментували в керуючій компанії «Місто для людей». Минулого тижня в п'ятницю надійшла інформація до керуючої компанії про те, що затоплений підвал в будинку 13 по вулиці Лахтинській. Одразу ж на місце виїхала аварійна бригада, вони розпочали відкачку. Після того, як була проведена відкачка і прочистка трубопроводу, провели обстеження, з'ясували, що там роз'єдналася каналізація. Це було спричинено засміченням. Поки я не показав, що заявки досі висять з 19 листопада минулого року, керуюча компанія на них не реагувала. Вони приїздять, відкачують все це простим побутовим насосиком. Я кажу їм, якщо залишився рівень сантиметрів 5, то ви не викачали. Мешканці будинку по вулиці Лахтинська, 13, планують вже на початку лютого провести установчі збори, створити ОСББ і відмовитися від обслуговування керуючої компанії. Герман Дубінін, Олег Стригунов, Владислав Киящук, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.